на телеканалі «Лтава» з вами Кременчуцькі новини. Сьогодні у випуску коротко про таке. Завершальна інспекція ремонтів дахів житлового фонду Кременчука. Балакучі світлофори регулюють дорожній рух. Працівники ДАІ провели урок для школярів з правил безпечної поведінки на дорозі. Залишайтеся з нами, буде цікаво. Завершальна інспекція. Упродовж тижня керівники міста перевіряли якість капітальних ремонтів дахів житлового фонду. Сьогодні фінальний огляд провів заступник міського голови Віталій Малецький. Інспектував посадовець дахи багатоповерхівок, які ремонтували фахівці управляючої компанії «Житлорембутсервіс». Підсумки перевірки знає Олександра Демиденко. На ці капітально відремонтовані рубероїдні покрівлі виконавці робіт дають до 10 років гарантії. Чи відпрацюють вони своє, покаже час. Сьогодні ж Віталій Малецький констатує, проблеми на дахах створює значна кількість аби як прокладених інтернет-мереж. Ну, а проблема з кабелями залишається, да? Тобто, кожен вважає своїм долгом, як можна більше кабелей протягнути, встановити устройство доповнительне. То есть в прошлом году мы вообще встречали, что конечно. Ставили на стенку выхода вот антенны, и они выламывали стенки за счет натяжки. Порівнюючи із ремонтами минулих років, Віталій Малецький відзначив якісне покращення виконаних робіт. То если смотреть, как прошлые годы было, то есть трубы там, допустим, делали примыкание, вообще там вырезали и все, а здесь делали, обвернули как бы, солнышко. Да, солнышко сделали, то есть это действительно намного прочнее, оно как бы и, ну... Мешканці проведеним ремонтом також задоволені. Кришу вашу перевірили, як у вас криша, дах до цього тік, затікало на даху? Затікало. Ви зверталися до виконкому? Ні. Не зверталися? Ну, це планові роботи були в цьому році виконані. Ми сьогодні перевірили дах на вашому будинку. В принципі, компанія, яка робила роботи, дає гарантію на кілька років. А може й навіть на 10. Так що будемо сподіватися, що текти не буде. Якщо що, хай дзвонять ваші колеги на 1563, сусіди, якщо якісь будуть нарікання, але ми подивилися, там все добре. Добре, да. Дякуємо вам. Сьогодні було обстежено 4 багатоповерхівки. Підсумовуючи побачене, оцінка виконавцям робіт – тверда четвірка. Роботи по ремонту покрівлі. Хочу зазначити, що в порівнянні з минулим роком якість робіт виросла. Компанії, які займаються цією роботою, вживають заходів до усунення тих недоліків, про які їм вказували в минулі роки. Ми побачили дуже багато новацій, використовують і творчий підхід, знаходять можливості задовольнити прохання мешканців в плані того, щоб відповідно організувати і доступ на дах, і організувати певним чином ці роботи таким чином, щоб дах простояв навіть більше того терміну, який йому відпущено нормативними документами. Тобто якість робіт висока, ну можна впевнено говорити про те, що ті дахи, які я сьогодні особисто побачив, можна оцінити на оцінку добре. У Кременчуці з'явилися балакучі світлофори. Їх встановили у центрі міста на перехресті вулиць Шевченка і Жовтневої. Таке диво сучасної техніки для зручності людей із вадами зору комунальники вже кілька років використовують у центрі столиці – Києві та великих обласних центрах України. Ось нарешті і у Кременчуці з'явилися такі світлофори. Подробиці в наступному матеріалі від Тетяни Андрєєвої. Цього тижня працівники комунального підприємства «Міськсвітло» встановили на світлофорні об'єкти, які розміщені на перехресті вулиць Шевченка і Жовтнева, сучасні звукові прилади для зручності людей із вадами зору. Закінчується перехід. Закінчується перехід. Заборонено на перехід. Як пояснив нам директор підприємства, наразі світлофори із звуковим супроводом працюють в штатному режимі і проходять тестування. Ми вирішили поцікавитися у кременчужан, як вони сприймають таку новинку – балакучого світлофора. Ну, наверное, если бы я долго стояла и было плохое настроение, наверное, мне было бы хуже. Ну, а так нормально, очень даже хорошо, пусть себе разговаривает. Если честно, то 50 на 50. Просто не всегда слышно неразборчиво, что говорит этот светлофор. В принципе, те светлофоры, которые просто ну, сигналят, пикают, тоже как бы были уместные. Лучше, чтобы он, наверное, не разговаривал. Если, лучше, конечно, чтобы сигнал был, потому что есть люди, которые не видят, для них это, конечно, хорошо. Но вот этот разговор постоянно, даже люди, которые вот тут живут рядом, даже рядом мы работаем, нам, если окно открыто, то оно слышно. За целый день этот разговор тоже как-то отвлекаешься на это. Ну, для слепых жителей поставили светофор, правильно? Ну, им удобно, а нам не мешает. Ну, удобно, вы понимаете. Даже сам задумался, а тут
сказали, например. Ну, если плохое настроение, то чуть-чуть, наверное, раздражает даже. Якщо люди мають проблеми з зором, то їм буде легко переходити дорогу. Ну, не знаю, мне кажется, какая-то информация мало того, что кто-то что-то плохо видит. Мне кажется, он хоть должен что-нибудь слышать. У нас вот квартира угловая, слышно ночью слышно. То есть мешает все-таки? Ну, конечно, немножко мешает. Як видно із опитування, деяким кримчужанам, особливо тим, які працюють або проживають поруч, не подобається те, що світлофори розмовляють. Адже ці звукові сигнали лунають від 6 години ранку і до 10 години вечора. Да, ми теж вже отримуємо сигнали о том, що не всім людям подобається дане звукове супроводження, особливо жителі близлежащих домів. Сьогодні наші спеціалісти під'їдуть і встановлять рівень громкості данных приборов на минимально возможный уровень. И опять же будем проводить тестирование и уточнять в организацию ТОС, как для них удобоподобимо данное звуковое сопровождение именно в таком вот режиме. Вже завтра у Кременчуці має з'явитися ще 4 світлофора, що розмовляють. Звуковий супровід буде встановлено на світлофорному об'єкті на перехресті вулиць Леніна і Шевченка. В рамках профілактичних заходів Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху представники Державтоінспекції провели уроки для учнів шкіл та профтехучилищ. Для того працівники ДАІ змінили кваліфікацію. Замість стражів порядку на автошляхах вони стали вчителями, щоб вкотре нагадати юним пішоходам про основні правила поведінки на дорозі. Подробиці у наступному матеріалі від Тетяни Андрієвої. В школах є обов'язковим вивчення правил безпечної поведінки дітей на дорозі. Вдома батьки теж пояснюють своїм нащадкам правила дорожнього руху, але цього явно недостатньо, вважає представник Державтоінспекції Володимир Кравченко. Саме під час спілкування дітей і працівників ДАІ відбувається закріплення базових знань. Давайте почнемо з самого основного. На який сигнал світофора можна переходити дорогу? На зелений. На який запрещено? На червоний. Что обозначает у нас желтый сигнал светофора? Треба пробудувати. К чему? Щоб поїхати або зупинитися. Правильно, желтый запрещает движение, предупреждает о смене сигнала светофора. Правильно? Кто мне может подсказать, где у нас можно играть любые игры? На площадках и в парках. Можно? Во дворе. Не всегда. А если машина? Если там машин нет, то... Правильно, помогай. На якому майданчику. Можна. Що приємно, виявляється, діти навіть знають, в чому полягає робота регулювальника і що означають його жести. Всі запам'ятали, що якщо регулювальник стоїть піднятим жезлом вверх, як Маша показала, йти нам категорично запрещено, правильно? Якщо регулювальник вам стоїть, скажімо, або правим, або лівим боком, то ми так йдемо, правильно з вами проходимо так? Сзади я идти не имею права, впереди тоже не имею права идти. Правильно? Запомнили? Покажи, не мне, для всех покажи, одноклассников и одноклассников. Есть такой знак? Да. Что еще есть у нас? Какой знак есть можно? Ну не мешайте. Это он показал, ну желательно, тогда руку не так ставить, давай уже более так красиво, чтобы это было. Вот так вот, ровненько, ручка. Это было красиво, так можно тоже стать. Так тоже можно стать. Також під час спілкування школярі дізналися, дітям можна гратися лише у спеціально визначених для цього місцях. І категорично заборонено гратися поруч із проїжджою частиною дороги та на самій дорозі. Розповів інспектор ДАІ і про світловідбиваючі стрічки, які необхідно носити дітям, особливо в темний час доби. Стрічки можна самостійно нашити на одязі чи прив'язати до рюкзаків та портфелів. Є водитель. И светом попадает, свет попадает на вас, чтобы было видно, что идет ребенок. На нем есть ленточка, и он сразу водитель обращает внимание. Идет человек, правильно? И он будет более аккуратный, более осторожный. Діти запевнили інспектора ДАІ, що обов'язково виконують його рекомендації, розкажуть батькам про користь світлоповертаючих стрічок і будуть дотримуватися усіх правил поведінки на дорозі. Своїми знаннями вони з радістю поділилися із нами. Я запевнила, що можна гратися на всяких майданчиках і не можна гратися возле пішоходів, там, на тротуарі. Я запевнила, які знаки показує регулювальник. Ану, покажи. А жезл є? Ось цей знак означає швидше йти або їхати. Мені сподобалося, що з нами був інспектор ДАІ, та я запам'ятала, що є наземні та підземні переходи.
Я думаю, дети, как вы и вы видели, они общаются, глаза горят у них, поэтому есть желание, то есть понимают они с понятием, они знают эти правила дорожного движения. И когда ребенку это показываешь, рассказываешь и спрашиваешь, и он показывает для всех, это положительная, скажем, положительная эмоция, заряд положительных эмоций. Я думаю, после таких занятий дети будут более внимательны и более аккуратно проезжать и вести себя. З 1991 року, 14 листопада, світова спільнота відзначає День боротьби із цукровим діабетом. Напередодні цієї дати, а саме з 12 листопада, і по сьогодні у міських лікувальних закладах Кременчука безкоштовно тестували громадян на наявність ендокринних хвороб. Сумна статистика свідчить, що з кожним роком кількість людей, хворих на цукровий діабет, перевищує 100 мільйонів чоловік. А серед страшних хвороб людства цукровий діабет займає третє місце. Як показали результати досліджень минулого року, у числі випадково продіагностованих хворих на цукровий діабет виявилося чимало. В цьому році ми теж будемо проводити в кожній поліклініці тестування безкоштовне на цукровий діабет за участю в конференції міських фахівців. Бути носієм такої хвороби можна і безсимптоматично, не підозрюючи про її існування. Втім, медики з професійної точки зору виділяють наступні ознаки цукрового діабету. Сухость во рту, жажда, часте мочеспускання, можуть плохо заживати ранки, порізи. Першочерговими причинами злощасної хвороби є генетична схильність та спосіб життя людини. Генетична склонність – це те, на що ми не можемо повлияти, тобто це предпосилки. У кого-то в сім'ї, можливо, був діабет, хто-то навіть об этом не знає, але є генетична склонность. И факторы образа жизни – это прежде всего неправильное питание, что приводит к ожирению, и малоподвижный образ жизни. Это на то, что мы можем и должны влиять. А чи може невгамовна любов до солодощів стати одним із тривожних сигналів на шляху до хвороби цукрового діабету? Ми вирішили поцікавитися спеціально для телеглядачів Кременчуцьких новин. Может, например, хотеться сладкого – это молодой, худенький человек, который постоянно двигается, да, и что ему хочется сладенького. Почему? Потому что глюкоза – это, собственно говоря, питание для ткани организма, для нейротканей, для мышечной ткани. И другой вопрос, когда этот человек, например, не ведет активный образ жизни, у него, скажем так, уже возраст постарше, он страдает излишней массой тела. Здесь, конечно, нужно задуматься о том, что, возможно, развивается механизм второго типа диабета. Отож, аби попередити розвиток небажаної хвороби, досить дотримуватися трьох простих правил. Врегулювати у своєму раціоні кількість кондитерських виробів, газованої воды, картопли и хлебу. Их можно употреблять, но стараться на них особо сильно не налегать и заменять их по возможности грубыми углеводами, такими как грубоволокнистые каши или хлебные изделия, мучные изделия из муки второго и грубого сорта. Важливо и вести активный способ життя та контроль за масою власного тіла. 150 медичних працівників міста прищеплені від грипу. І хоч на сьогодні захворюваність на ОРВІ серед населення відповідає сезонному рівню, у Кременчуці вже готуються до зимових проявів грипу. Педагогічних працівників закладів освіти також запрошують на щеплення. Міністерство охорони здоров'я видало реєстраційні сертифікати на вакцину проти грипу «Інфлувак», якою будемо щепити. Вона вже була у нас 3 тижні на складах, але тільки після отримання сертифікату ми можемо її застосовувати. Тому ми вчора вже її зранку отримали, розподілили по лікарняним закладам, по поліклінікам міста і розпочали щеплення. Вже тільки завчора привито 150 медичних працівників. Сьогодні ми будемо продовжувати щеплення медичних працівників і вже запрошуємо представників педагогічної галузі міста. Тобто щеплення там отримали ми 620 доз цієї вакцини, завершимо до вівторка наступного тижня. На початку грудня вже будемо імунізовані, враховуючи те, що 3 тижні потрібно для виробки імунітету, то ми в цьому році до початку епідсезону встигаємо захистити медичних і педагогічних працівників. Продовження випуску огляд друкованої преси. Сторінками телеграфу розміщені реальні показники економічної картини роботи діючих підприємств Кременчука. Губернатор Полтавської області Віктор Бугайчук подав у відставку. Причини та плани на майбутнє в деталях від журналістів газети «Телеграф». А от про далеко не дитячий спосіб життя кременчуцьких підлітків, інакше кажучи, вампірські забавки, а також за якими критеріями обрати зимовий пуховик та зрештою впоратися із його пранням, відповідають вам, шановні телеглядачі, журналісти «Автографу». Цікавинки про користь і шкоду чорного хлібу, перелік продуктів, які зміцнюють імунітет та корисний сніданок, сторінками вісника Кременчука.
А про спортивні події нашого міста можна дізнаватися не тільки із випусків кременчуцьких новин, а й з журналу «Кременчук спортивний». Його 11-й номер вже у продажу. Журналісти друкованого видання традиційно намагалися охопити всі значущі спортивні події останнього місяця. І це їм вдалося. Кілька сторінок журналу присвячені міні-футбольному клубу «Лукас», який днями відзначив свій перший ювілей – 5 років існування. У матеріалі йдеться про період становлення команди, її шлях від аматорського футболу до чемпіонату екстраліги, про завдання, які ставить керівництво клубу перед футболістами. Не забули написати наші колеги про новини від футбольної команди «Кремінь» та тріумфальну перемогу наших ветеранів в фіналі Чемпіонату України з футболу серед спортсменів віком від 45 років. Читачам буде цікаво також дізнатися, як готують молодь у клубі «Боєць», хто став переможцем благодійного марафону «Пробіг з вірою у серці», як стартували у новому сезоні танцювальні пари клубу «Елегія» та багато іншого. В этом номере мы решили организовать конкурс для наших деток, скажем так, для учащихся среднеобразовательных школ, который называется «Я выбираю спорт». Условия достаточно простые. Нарисовать рисунок, который символизирует связь со спортом, и прислать к нам его на электронную почту, либо же можно принести в отдел образования Кременчука Карла Маркса 3. Победитель будет опубликован его рисунок в журнале. Школа, в которой учится победитель, получит 50 журналов бесплатно. Призеры этого конкурса получат билеты в кинотеатр на любой фильм, либо мультфильм, который они сами захотят, выберут. То есть поэтому также призываем поучаствовать. Целью конкурса мы хотим, чтобы наши дети своим, скажем так, самовыражением, которое они видят, у них это очень хорошо и интересно всегда получается, показали, что спорт – это хорошо, а остальные моменты негативные – это плохо. Днями у Палаці культури «Кредмаш» відбувся дитячий фестиваль «Конкурс патріотичної пісні». На захід запросили поважних гостей – ветеранів. Саме для них у першу чергу учасники співали про подвиги і відвагу героїв Великої вітчизняної війни. Організаторами фестивалю традиційно виступили об'єднання ветеранів війни та військових конфліктів, бойове братство, місцева рада ветеранів та міське управління освіти. Чим вражали юні артисти глядачів, дивіться у нашому сюжеті. 9-й рік поспіль в Кременчуці провели фестиваль патріотичної пісні. У конкурсі брали участь школярі віком від 6 до 17 років. Юні артисти мали не тільки майстерно виконати пісню, але й донести глядачеві через емоції атмосферу непростих воєнних часів і відчуття перемоги. Ми займаємося вихованням молоді на прикладі їх дідусів, бабусів, ну, для нас батьків і матерей. Вважаємо, що це дуже важливе мероприятие. Треба сказати, що рівень подготовки из года в год растет. Ребята стараются. Это фестиваль патриотической песни, но я говорю, делаем мы акцент именно на День освобождения Украины. За словами главного организатора фестиваля Олега Фещенка, такий конкурс виховує в молодих людях любов до рідної країни та повагу до ветеранів, які подолали німецько-фашистських загарбників і захистили нашу батьківщину. Саме їм і присвячений цей фестиваль. Фестиваль патриотический, патриотического воспитания. Вот он очень важно. Мы же дети готовятся, мы воспитываем будущих защитников нашей страны, нашей родины. И они учатся, мы их учим на примерах старшего поколения. З реакції присутніх в залі було помітно, що учасникам вдалося передати патріотичний настрій і власні переживання часів Великої вітчизняної війни. По завершенню конкурсу найкращі виконавці отримали призи і нагороди. А зараз традиційний прогноз погоди від синоптиків Полтавського гідрометеоцентру. Вихідними днями у Кременчуці погода буде переважно ясною, без опадів. Вночі та вранці можливий туман. Температура повітря вночі буде нульовою, вдень сягне до 4-6 із позначкою плюс. На цьому прощаємося з вами. Із нагальними проблемами та запитаннями можете звертатися за нашим редакційним номером 780818. Казкових вам вихідних, частіше посміхайтеся, адже доля завжди на боці життєрадісних.